сильний голос може подіяти на багатьох людей одразу і викликати потрібні почуття. З нами на зв'язку Галина Добровольська. Це людина, яка голосом може робити усе. Галина Добровольська – оперна співачка, викладачка, лауреатка міжнародних конкурсів оперної майстерності «Париж», «Відень», «Барселона», «Зальцбург», володарка титулу «Європейська оперна співачка». Отож, ми дуже раді бачити сьогодні вас. Звичайно, що це онлайн, але все одно добре, що є такі можливості. Пані Галино, добрий день. З приводу усього, що зараз відбувається в Україні, скажіть, будь ласка, як ви це сприймаєте? Як ви переживаєте? Як ви переживаєте війну? І чи постраждали ви, от голос якось ваш постраждав? Чи, можливо, ваше ставлення до мистецтва? Чи ви продовжуєте працювати так само, як це було ще раніше? Ну, відповідаючи на ваше запитання, перше, як змінилося моє життя, знаєте, як і у кожної людини України, у кожної сім'ї, воно дуже змінилося, тому що і в моє життя прийшла війна, як і до багатьох інших, до усіх людей. На початку війни я оперна співачка, і мій репертуар переважно світова класика, але зараз я виконую більш українські пісні для підтримки мого народу. На початку війни я робила онлайн-відеозаписи, вирішила виконувати більш патріотичні пісні, як і усі виконавці Духовного фронту України, до яких я належу. Але зараз я співати не можу. Дуже тяжко, бо відчуваю біль мого народу, і зараз співати я не можу. Підтримую людей онлайн-уроками, теплим спілкуванням, бесідами, віршами вдома. З родиною читаємо українські казки, щоб підняти якось настрій. Класно. Знаєте, це справді добре, коли є хоч якась розрядка, і справді українські казки, от зараз ви сказали, можливо, це стане в нагоді іншим нашим глядачам, які також хочуть спілкуватися більше з родиною, і ну зараз немає такої можливості, може, в когось, але прочитати разом казочку чи уривок з казки, то це теж буде людей об'єднувати. Пані Галино, які пісні українські перейшли зараз до вашого репертуару, що саме ви виконуєте? Та які зараз найзапитаніші і найпопулярніші серед тих людей, які їх чують? Як я вам сказала, що я оперна співачка, і мій репертуар український, він також різноманітний, але я вважаю, що більше пісні, які я виконую, це перша пісня, яку я захотіла виконати і зробила відеозапис, це був духовний гімн України «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Кажу і зараз мурахи по рукам, тому що якось хотілося одразу першою піснею підтримати увесь дух народу, підтримати людей і підтримувати їх надалі. Потім зробила відеозапис також пісні, яка дуже мені подобається, і хоч ці всі пісні належать більш до чоловічого репертуару, але я вважаю, що кожний співак, який працює на духовному фронті України зараз, він має можливість співати те, що відкликується у його душі. І наступний твір, який я зробила і заспівала на підтримку свого народу, це було «Реве та стогне Дніпр широкий», тому що я 11 років живу у місті Дніпро, працюю там, будувала свою кар'єру як співачка, як викладач, і дуже багато їздила у відрядження та на гастролі, і бачила у світі інші країни, але ніщо не може зрівнятися з тою могутньою широкою річкою, яка в нас тече, з тим могутнім широким народом, з широкою душею, який в нас є. Потім заспівала на підтримку матерів, які
сини яких зараз на фронті, і заспівала «Рідна мати моя» та «Чорнобривці», які теж отримали дуже багато відгуків. І коли співала, робила дуже багато дублів, тому що перші не могла навіть до кінця доспівати, бо душили сльози, і дуже важко було співати, але я намагалася. Зараз взагалі дуже сильно відчуваю цей весь біль, і зараз співати майже не можу. Тренуюся вдома, тренуюся, якісь розпівки роблю, навіть для своєї сім'ї щось співаю, але всі пісні закінчуються сльозьми, бо всі це все відчувають, і молимося, щоб це все закінчилося якомога швидше, і тільки перемогою. Потім заспівала останню пісню, яка була зроблена відеозапис. До речі, ви можете їх переглянути на моїй сторінці офіційній. І на моїй офіційній сторінці в Інстаграмі. Остання пісня, яку я змогла ще заспівати, це «Стоїть гора високая». От, я вважаю, що, можливо, зараз трошки попрацюю над собою, над своїми емоціями, бо дуже хочеться підтримувати і надалі своїм співом наших героїв, наших мужніх воїнів. Але зараз відчуваю, що я потрібна на іншому фронті, на фронті онлайн-уроків, спілкуванням з людьми, яким зараз потрібне не скільки співочий фронт, а потрібне саме просте людське спілкування один з одним. Ви знаєте, пані Галино, справді так, вас коли чуєш, от ви розповідали, які пісні ви співаєте, ви з такою душею це розповідали, що справді без сліз тут неможливо про це говорити. І такі сильні пісні ви обрали для цього, для вашого виконання, для того, щоб можна було людей підтримати. І зараз вся Україна в сльозах, так. Ми всі це переживаємо, ми всі хочемо, щоб перемога і мир були на нашій, в нашій країні, на нашій державі. Це дійсно так. І нас підтримують люди із інших країн, і дуже багато приєднуються. Я знаю, що ви і вчилися, і багато разів брали участь у різних заходах, фестивалях за кордоном. Чи з'явились у вас нові друзі за кордоном зараз, вже війну в таку повномасштабну, чи зверталися ті люди, з якими ви співпрацювали раніше, як вони вас підтримують, чи є зв'язок? Ну, дякуючи зараз онлайн-бесідам, які можна проводити, та онлайн-зв'язку, то дуже багато моїх колег зараз за кордоном, хтось вже там давно живе, і в нього немає зараз нагоди приїхати сюди, до України, і вони працюють на міжнародному фронті у Канаді, у Німеччині, у Великобританії, у Іспанії, у Італії. Безліч країн, де мої колеги працюють зараз, і вони роблять онлайн-концерти, вони роблять концерти наживо. Усі кошти, які вони там заробляють, вони пересилають сюди на ЗСУ на підтримку героїв. Знаю, що дуже багато на міжнародних платформах проводиться конкурсів та фестивалів, де можуть і діточки прийняти участь і дистанційно, і онлайн, і офлайн. У нас в Україні на наших платформах, я знаю, що багато онлайн-конкурсів, бо офлайн – це тільки за бажанням. Дуже багато підписників з'явилося за період війни, коли розпочала робити відеозаписи і викладати у себе у Фейсбуці. Дуже багато людей писали свої відгуки, що вони підтримують Україну, підтримують державу нашу, підтримують наших героїв. І вірите, це якось, знаєте, така якась гордість зсередини, що люди розуміють, що у нас тут робиться, люди розуміють, як нам важко, але ми всі сильні, ми не переможні, нас подолати неможливо, і тільки вперед, тільки до перемоги.
Пані Галино, а скажіть, ось такий репертуар ви собі обираєте складний, досить складний, як оперна співачка. Вам, можливо, хотілося б заспівати ще щось? Можливо, ви би хотіли зараз створити патріотичний кліп, наприклад, чи відеороботу, яка могла би також вражати людей? Чи є така можливість на створення цієї задачі? Чи ви думали над тим, щоб це зробити? Пані Юлічка, якщо чесно, з приводу цього я про це не думала, бо зараз інші думки. Я більш думаю, як організувати тут в Україні концерти на передовій, концерти у лікарнях, щоб підтримати наших героїв. То в мене зараз я думаю про це. Тому що кліпи робити, те все, ви розумієте, зараз, коли ти робиш кліп, то кажуть, що є якась, що не можна показувати, у якому місті це ти робиш, щоб наші вороги не дізналися, де ти знаходишся. Ну так, є труднощі, так, самого процесу. Ви розумієте, про що я, так. Тобто зараз кліпи робити, я вважаю, що це, безумовно, це діло кожного, і кожен робить так, як він відчуває, так, як йому... Так, як він відчуває серцем, але в мене зараз думки про те, як зробити концерти на передовій тут наживо, перед воїнами, перед людьми, які вже, перед матерями, які залишилися вже без своїх синів, у яких є такі речі, які вже не повернути. І дуже хочеться підтримати цих людей зараз тут, у рідному місці, на рідній землі, у рідній державі. Пані Галино, а ви вже брали участь? От ви казали, що концерти і співали ви пісні і для матерів, і для воїнів, і співали просто для тих людей, які могли би чути вас і підтримувати, і багато онлайн робите. Чи ось там, де ви зараз, чи є заходи такого патріотичного змісту і характеру на підтримку, і чи берете ви в них участь, чи є можливість прийти і зробити це, і чи потрібно домовлятися якось, ну, вже одразу організовувати, а потім виходити вже на такий масштаб, щоб вас чули вже всі, хто прийдуть і захочуть послухати? На початку війни, коли тільки розпочала робити свої відеозаписи, то я навіть і не думала, де і куди це можна розмістити ще, щоб поширити якось облік людей, щоб вони побачили і підтримати якомога більше людей не з метою покращення свого іміджу або покращення свого своєї кількості глядачів, а з метою підтримати якомога більше людей, щоб якомога більше людей бачили, що вони не одинокі, що вони не одні, що таких, як вони, дуже багато. І коли розпочала робити перші відеозаписи та викладати їх у Фейсбук та Інстаграм, то дуже багато людей почало писати платформи, на яких можна розміщувати свої відеозаписи. Якщо у тебе нема змоги кудись поїхати, а зараз не дуже багато роблять концертів офлайн, бо це небезпечно, особливо коли тривога, сигнал тривоги, то усі ми не ігноруємо це, а хочеться якось допомогти. І є такі платформи, як Духовний фронт України, Співочий фронт України, вони були організовані саме на початку війни, волонтери Криворіжжя, музична оборона. Це все ті платформи, вони вільні, вони абсолютно безкоштовні, на які ви підписуєтеся, і ви можете туди викладати свої відеозаписи абсолютно безкоштовно, і люди будуть бачити, що ти також підтримуєш свою державу. Пані Галино, тут наостанок хочеться почути від вас те слово і ось те, що зараз людей об'єднує, тримає, і що дає силу, дає можливість вистояти. Будь ласка. Хочеться побажати усім українцям, усім моїм рідним, усім моїм близьким, бо всі ми одного духу, одної крові, одного серця, що тримаємося. Єднаємося вперед тільки до перемоги і вірити в свої сили,
вірити в наших героїв, вірити у Господа Бога і вірити в те, що ми обов'язково переможемо. Я вам дуже дякую. Галина Добровольська сьогодні була в нашій студії. Дякую за те, що підтримуєте людей, що багато таких пісень співаєте, які справді беруть за душу, які всі ми знаємо. І вони справді закінчуються слізьми. Ну, інакше бути зараз не може. Я так дуже вірю і хочеться, щоб заспівали таких, врешті-решт, пісень, так, щоб ми вже з посмішкою дивилися на все. І це буде цей час, обов'язково він настане. Всі віримо в це і сподіваємось. Дуже вам дякую. Галина Добровольська, оперна співачка, сьогодні була у нас на зв'язку. Тож зустрінемося за декілька хвилин.